За вищевказаних обставин суд погоджується з клопотанням слідчого щодо обрання відносно підозрюваного Вишинського запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. При обранні запобіжного заходу слідчий суддя вважає необхідним не визначати розмір застави. 60 діб без права внесення застави. Такий запобіжний захід 17 травня Херсонський міський суд ухвалив підозрюваному у держзраді керівнику видання «РІА Новості Україна» Кирилу Вишинському. Підозрює Вишинського Кирила Валерійовича, 19.02.67 року народження, уродженця міста Дніпропетровськ, громадянина України та громадянина Російської Федерації. Сам Вишинський своєї провини не визнає, а опубліковані проросійські матеріали назвав особистою думкою окремих людей, яку редакція просто оприлюднила. Опублікуємо різні мнення Корнійчука, Яроша. Можу ваше опублікувати, ваше, любое, якщо воно цінне для общественності. Іменно це називається свободою слова. Этим ми займаємося. Якщо робочий процес є частиною і составом государственної зміни, колеги, я вас поздравляю, у вас будуть проблеми в ближайшее время. І дуже серйозні. Слідство запевняє, що мова йде не про спектр опублікованих думок і не про журналістику взагалі. Не зареєстровано, але де-факто агентство, споріднене з одноіменним російським мережевим виданням і агентством «РІА Новості», за даними слідства, займалось спецпропагандою, що підтверджується лінгвістичною експертизою, отримувало тіньові кошти з-за кордону і вказівки особисто від Євгена Кисельова. Відповідно до висновку судово-лінгвістичної, семантико-текстуальної експертизи номер 116/1 від 13.04.2018 року підтверджено, що у перелічених вище статтях містяться висловлювання щодо доцільності, можливості та необхідності зміни меж території державного кордону України, в тому числі у формі закликів, гасел, агітації та створення на території України, серед іншого, і шляхом введення російських військ в Україну, підкреслено, нових держав чи нової держави Новоросії. Справа Вишинського вкотре змусила подивитись уважніше на ЗМІ тепер прикордонної з окупованим Кримом Херсонщини та контент, який вони виготовляють. На головному заході слухали пісні та полум'яні промови виступаючих. Такою музично-урочистою акцією антимайданівці заявили про бажання скоріше повернути лад країні. 28 січня 2014 рік. Відеосюжет в новинах Херсонського телеканалу ВТВ+. Розповідають про мирний антимайдан у Херсоні. Показують прапори за Єдиною Росією. Через кілька місяців під редакцією телеканалу також відбулися протести. Що я бачу зараз? Без кінця крутиться сальдо. Що значить без кінця? Можна не перебивати? Давайте я договорю. Хто такий? Що без кінця? Хто такий сальдо? Кінець кінцем. Закрийте канал, а не головіть, не давайте людям брехню в мозги. Ми, подождіть, стоп. Ми дайте, ні, подождіть, я дзвоню вашому, дайте я закончу, дзвоню вашому редактору, говорю, от, не хотите ли показати ту інформацію? Не редактор говорить, ви знаєте? У нас для того, щоб ми щось показали, ви нужно денежку заплатити. Іначе ми ніяку інформацію, то есть апріорі, тот подонок, який давав коментарі, він проплачений. За 4 роки майже нічого не змінилося. Це вже 9 травня 2018-го. Привітальними словами до херсонців звернувся депутат міської ради Володимир Сальдо. Так, звісно, в цей день є і радість, і сльози. Так, в цей день ми вспоминаємо погибших и всех тех, кто отдал свои жизни за свободу, за то, чтобы на нашей земле буяла радость. Ось тільки першість на телеканалі сальдо втратив. Герой майже кожного випуску новин тепер інший – співголова фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул. Як зазначив один з лідерів фракції опозиційного блоку у парламенті Олександр Вілкул, про це на прес-конференції повідомив співголова фракції опозиційного блоку у парламенті Олександр Вілкул. При цьому заходи, що пропонуються українським урядом, подібні затиканню пальцем пробоїни у корпусі корабля, вважає один з лідерів фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул. Сюжети, побудовані на заявах Вілкула, у випусках новин телеканалу ВТВ+, виходять регулярно, без жодних позначок про рекламу. Є навіть цілі програми для висвітлення діяльності політиків. Наприклад, актуальне інтерв'ю чи важливо. Власниками телерадіокомпанії ВТВ+, зазначають,
призначені Віталій та Тетяна Каменські. Але пояснити редакційну політику вони не погодились. Телеканал. Це другий канал. Вона ж, ну, яка діяльність? Ну, у нас всі всі дуже добре знають, вам багато роботи. Ви повинні знати всю компанію, в яку ви дзвоните, правильно? Ви повинні знати цю компанію? Ну? А ви мені зараз розказуєте, що я повинна розказати о нашій діяльності? Діяльність телеканалу дійсно очевидна, як і випуск матеріалів без позначки «реклама» із ознаками замовності, а отже без сплати рекламного податку. Протягом цього року неодноразово відслідковувала джинсові матеріали в новинах ВТВ+, які йдуть без будь-яких позначень. І особливо мені запам'ятався виступ Олександра Вілкула, який був відповіддю Святославу Вакарчуку. Це директор ще одного телеканалу у Херсоні – «Херсон Плюс» Володимир Косюк. Замовних матеріалів без рекламної позначки тут набагато менше. В новинах їх фактично немає. Цікавість викликає структура власності телеканалу. Окрім Косюка, у держреєстрі вказані ще Андрій Череднюк і лідер партії «Рух лівих сил», в минулому нардеп від Комуністичної партії України Катерина Самойлик. Директор телеканалу стверджує, що на редакційну політику політик не впливає. Катерина Самойлик, яку вже вивели з переліку публічних осіб, тому що вона 5 років як не депутат, а просто пенсіонер, це дійсно просто пенсіонер, який колись був депутатом. Все, не більше того. Найпоширенішим джерелом інформації на Херсонщині є інтернет-сайти. Керівник сайту «МОСТ» та представник Інституту масової інформації у Херсоні Сергій Нікітєнко каже, що незалежних сайтів фактично немає. Жодного, ну, майже немає комерційно успішного сайту. Всі вони більш-менш залежні від якихось груп політичних, бізнесових. Наприклад, є деякі теми табу, про які взагалі майже жодні сайти не пишуть. Наприклад, там критика губернатора. Майже жоден сайт з херсонських не критикує губернатора, бо отримують або кошти з бюджету, або кошти за піар. Одним із власників інтернет-видання «Херсонські вісті» є Ігор Трубаєв, який є керівником Союзу комуністичної молоді Херсона. Так, декілька сайтів є, які маскуються під інформаційні ресурси. Насправді є пропагандистськими сайтами. Тот самий «Монітор Юг» сайт, він ведеться з території Російської Федерації. Партійно орієнтований контент має ще один херсонський сайт «Таврія Ньюс». Ним керує організатор так званих «Руських пробіжок» та знаний у Херсоні борець за Єдину Русь Кирило Стрімоусов. Нещодавно він прославився також участю у спробі відбити євпаторійського колаборанта Осмініна біля будівлі міського суду. Кілька днів тому неподалік адмінмежі на Арабатській стрілці Стрімоусов намагався пройти на територію термального джерела. На спробу охоронця зупинити його журналіст вистрілив із пневматичної зброї. Ти кого? Ти що, охранник, блядь? Или хто ти? Скажи мені. Ти охранник, говорю? Ти що мені по голові тупенька? Я показав удостоверення, я журналіст. Нападіння, блядь, на журналіста. У спецпроєкті Центру журналістських розслідувань на межі ми детально розповідали про засоби масової інформації прикордонних районів Херсонщини. Виявилось, що професійні медіа фактично червонокнижні. Тобто на межі виживання лише кілька газетних редакцій та сайтів на усі 6 районів прикордоння з Кримом. Більшість інформації мешканці області отримують з обласних видань та телеканалів. А от наскільки діяльність незареєстрованих видань із туманним джерелом фінансування закону, мають сказати експерти та правоохоронці. Дуже цінно.